професійний стіл для крупноформатної плитки. Якісний, надійний та легкий. Складається з 14 ось таких профілів. Має 3 ось таких міцних направляючі. Ширина стола 150 см. Максимальна довжина його в розкладеному стані 3 метри. Наразі він у мене складений. І довжина одного профіля 180 см. Стіл має 9 ніжок. Ось такої якості, з гарного профілю. Отут ще становляться, і тут по центру ще становляться, але вони в мене складені наразі. Ось такі барашки, якими все надійно підтягується. Одним словом, стіл чудовий для робіт під будь-якою плитку крупноформатну до 3 метрів. Ціна наразі 24 000 гривень.